Після обов'язкового проходження всіма мобілізованими базової, а деякими з них ще й фахової підготовки, починається найскладніший етап навчання – бойове злагодження військових підрозділів. Де створюються умови, які наближені до справжньої війни. Багатотонний танк Т-72 – це основний бойовий танк російської армії. Він проїжджає повз засідки, де сидять військові. Це називається обкатка танком. Після цього бійці мають уразити техніку гранатою. На завдання виїжджає і бойова машина піхоти. За нею сама піхота. Для того, щоб утворити справжнє поле бою, інструктори заклали вибухові установки, зокрема тротилові шашки, які за командою імітували вибух. Таке злагодження військових підрозділів – це один з елементів роботи командирів по підготовці управління боєм. По-перше, закріплювалися індивідуальні навички особового складу, які вони отримали вже до цього. І ще вже прививались перші колективні навички, тобто навички діяти в складі підрозділу, навички розуміти один одного, замінювати один одного. І таким чином, коли вони виконували певні задачі, які в першу чергу відносяться до елементів наступального бою, ну тут, тобто подолання перешкод, знищення противника в траншеї, відбиття контратаки, отут вони вже, діючи в складі відділення, відпрацьовували ці питання вже разом в складі відділення під керівництвом командира. Ось ця бойова машина до нещодавнього часу була технікою росіян. Після успішного відступу з Чернігівщини вони її покинули. Тепер вона допомагає нашим військовим. Вона була в погненькому стані, вона трішки горіла. Відремонтували, привели в порядок і вона зараз к вам у висотані. Гранатометник відпрацьовує РПГ по імітованих ворожих позиціях. Стріляти бойовими снарядами і не жалкувати патронів під час бойового злагодження – запорука успішного бойового завдання вже на полі бою. Під канонаду обстрілів та густий дим військовий підрозділ проходить смугу перешкод, аби дістати боєкомплект та звільнити будівлю, де, ймовірно, є ворог. На шляху імітація поранених, вбитих, багнюка, вода, вогонь, дим та все те, що може зустрітися на справжньому полі бою. Останній елемент – траншея з димом. Її військові вважають найважчою. По секторам швидше! І ось бажане закінчення під оплески. І перші емоції. Супер, супер, всім рекомендую 100% пройти таку полосу. Всім військової підготовки та фізичної підготовки. Саме страшне – це дим. Дихалка одразу збилась. І ось дим не видержують. Парні не видержують такого. Ну, нагрузка така сильна. Тут колишні вчителі, спортсмени, будівельники. Після 24 лютого вони вдягнули одноострій та навчилися нової для себе справи – задля захисту країни. Один з елементів – це організація взаємодії між підрозділами. Взаємодія між підрозділами, вона відпрацьовується в ході спеціальних занять. Головне, щоб кожен підрозділ прикривався вогнем, як артилерії, танків, так і бойових машин піхоти, а також головне, щоб кожен піхотинець він не боявся йти вслід за розривами своєї артилерії. Завдання було успішно виконано. В ході подолання смуги перешкод кожен військовослужбовець мав можливість випробувати себе на стійкість. Були справжні підриви, була імітація поранених, вбитих людей в ході подолання перешкод. Та після проходження випробувань геть змучені, всі в багнюці та, головне, із посмішкою на обличчі отримують відзнаки від генерал-лейтенанта Наєва.